рішення комісії візиту цього рішення, а саме з головою комісії паном Горошко Азарна сів на 14.08.15 року анульовані листи до комітету з питань запобігання і протидії корупції Верховної Ради України та МВС України в Волинській області від 02.06.15 року. Та не вжиті заходи по проведенню службового розслідування щодо викладених фактів про корупцію санаторії. Завдані санаторії збитки на суму 148 тисяч гривень, не відшкодовані, земельна ділянка не повернута, багатотисячні корупційні схеми при використанні номерного фонду та ресторану та ресторану санаторії приховані, марна траста більше, ніж на мільйон гривень, як і не було. А директор санаторію Карпухин просить 50 тисяч гривень на модернізацію котла посеред зими. І це далеко неповний перелік, на який немає відповіді. Бездіяльність правоохоронних органів, політика неопередженості в лапках, замовчення та приховування проблем санаторію, подвійні стандарти окремих громадських активістів дезінтересують суспільство, породжують байдужість та зневіру. Реальна корупція нікуди санаторію не поділася, вона стала ще більш цинічною та зухвалою. Робоча група повинна зайнятися всіми цими питаннями. Встановити, які питання піднімались, які письма були послані у нас в дистанційний журнал є. І зайнятися цим вопросом, визов цих чиновників, руководителів цих служб, які займалися сюди на засідання комісії, пусть вони, либо їх представники нам, без різниці. Щоб вони тут нам відповіли, чому вони роблять, либо не роблять і так далі. Тоді ці питання будуть здвинуті з місця і будуть вирішатися. Ці розборки, створюється таке враження, що хтось дуже зацікавлений в тих розборках. Хтось дуже зацікавлений, що лісова пісня прийшла в приватні руки. Оце коли ми з воїнів там на АТО приділяли. Вже були ходаки, вже приділили ціну майнового комплексу Волині, Берлину Волині 3,5 мільйона гривень. Це вже порядок там, руки гріють, кому це його купити. Розумієте? І нашими руками. Отакі вони стали. Хочуть про цей майновий комплекс Волині віддати з комунальної власності приватні руки. Це буде слідова, коли ми продамо за нещасно 3 мільйони гривень, продамо цей санаторій лісова пісня. Це 170 тисяч доларів, розумієте? Це для поляків чи для когось, це не гроші зовсім. А директор, я з ним говорив, сказав, поки я тут буду, я нікому приватні руки його не продам. Щоб моїх дітей і внуків не казали, що я такий-сякий продав лісову пісню. Нас волнують абсолютно другої. Якщо там жуліки, вони ворують і використовують для того, щоб обогащатися на цьому ділі, то ми повинні на це повлияти. От і все. Другої позиції у нас не може бути. А когда будут возникать вопросы, потому что продажей манового комплекса будет заниматься областная рада. Пока что палится, декларирует, что все должно быть коммунально. Но он говорит это сегодня. Я не знаю, что он завтра скажет. Когда я лично протестую против сказанного заступником вашего, то что значит, там рабочая группа все ведет до того, что значит, цей санаторий просто приватизовал. Мы, как рабочая группа, бачили те недостатки, которые там были. І ми їх висвітлюємо для громадськості. Правоохоронні органи, як ви до їх апелюєте, да? Вони бездіяльні в даній ситуації. Ми, будучи народним депутатом Волинської області, пан Карпук, дозволяв собі зловживати своїм службовим становищем, розумієте, і бути безнаказаним. І сьогодні мені дуже прикро чути від вас, щоб так ставити питання, бо то ми способствуємо тому, щоб цей санаторій хтось, значить, прихватив. Популізація. Вона состоїть з двох частей – популізація. Так от наша ребята, замкомісія, вот это сделало очень эффективно.